Шкіра лущиться, червоніє, а на губах та руках з'являються болючі тріщини. Такі проблеми – постійні супутники холодної пори року. Стикаються з ними як жінки, так і чоловіки. Секрети догляду за шкірою взимку та поради майстрів краси збирала наша Марія Трибушенко. Зима – справжні випробування для шкіри Валерії. Мороз, сніг, низька температура та приміщення із сухим повітрям. Як наслідок – подразнення та тьмяний вигляд шкіри обличчя. У мене дуже суха кожа. Із-за вітру і сильно низьких температур у мене ще плюс з'являється висипання. Покращити ситуацію допоміг спеціальний догляд, який дівчина підібрала за порадою косметолога. При очищенні кожи я починаю використовувати вмісто просто пінки, якийсь крем-гель для очищення. Він більш ніжно впливає на мою кожу, вона становиться більш гладкою, вот, ніжною, більш увлажненою. Вот. Также обычный крем я стараюсь заменить на крем, в составе которого есть витамин С. Окрім стандартных этапов догляду за шкірою взимку, очищення, тонизування, зволоження и живлення, до свого щоденного догляду можна додати сироватку. Вона підвищить тривалість дії активних речовин крему, скоротить появу зморщок та відновить еластичні шкіри. А от від засобів догляду, у складі яких є спирт, краще відмовитися, розповідає косметологиня Вікторія Лобань. Советую обратить внимание на такой обязательный этап очищения, как тонизирование, то есть использование тониками или лосьонами. А очень часто пациенты и люди с проблемной кожей пользуются тониками, в составе которых есть спирты. А это очень-очень вредно, потому что спирт повреждает гидролипидную мантию кожи, кожа становится очень сильно проницаема к загрязнениям с окружающей среды. Взимку доглядати за шкірою варто не лише жінкам, а й чоловікам. У большинства мужчин очень проблемная кожа, то есть чувствительная, склонна к расширенным сосудам, то есть купероз или розація. И так как мужчины практически не ухаживают за своей кожей, ну хотя бы даже там умываются, то им необходим также защитный крем от обветривания, который будет спасать от перепадов температуры. Проблему лущення губ вирішить пілінг. Зробити його можна власноруч. Для цього цукор і мед треба змішати у посуді, потім додати оливкову чи кокосову олію та перемішати. Після завершення процедури нанести бальзам. Про зволоження та догляд подбали. Наступний крок на шляху до гарного та здорового вигляду обличчя – правильно підібраний тональний крем. Він має бути збагаченим оліями та вітаміном Е, діляться візажисти. Тональна основа, вона мало того, что должна быть и с уходовыми компонентами, не подсушивать, но и, конечно, не забываем о цвете кожи. Летом у нас более теплый оттенок кожи, зимой мы всегда светлее, поэтому важно не забывать о том, что и тональный крем желательно после лета сменить на более светлый. Важливо піклуватися про шкіру не лише зовні, а й зсередини. Випивайте не менше як 1,5 літра води щодня, вживайте більше свіжих овочів та фруктів, а перед виходом на вулицю не забувайте про шапку, рукавички та бальзам для губ. Марія Трибушенко, Ярослав Засоба та Максим Іщиряков. Open News, телеканал відкритий.